Доброго дня, дорогі шестикласники! Сьогодні у нас 3 листопада і тема нашого уроку – профілактика йододефіциту та діабету. Коротко зараз ми оглянемо, що про це говорить наш підручник. Отже, якщо ми перейдемо на 42 сторінку нашого підручника, побачимо, що у нас є параграф 8, якраз цьому присвячений. В ньому ми дізнаємося якраз, що таке цукровий діабет, та ознайомимося з проблемою йододефіциту. Про що ж тут говориться? Проблема цукрового діабету полягає в тому, що це одне з трьох після атеросклерозу і раку захворювань, які найчастіше призводять до інвалідності та смерті. У перекладі з грецької діабет означає витікання, тому назву цукровий діабет можна перекласти як витікання цукру. У здорової людини підшлункова залоза виробляє гормон інсулін, який доставляє розчинені в крові глюкозу всередині клітин. При цукровому діабеті глюкоза не може проникнути в клітини і залишається в крові, а відтак виводиться з організму. Існує два типи цукрового діабету. Цукровий діабет першого типу пов'язаний з дефіцитом інсуліну. Його виробляється мало або він взагалі не виробляється. При цукровому діабеті другого типу підшлункова залоза виробляє достатньо інсуліну, інколи навіть більше за норму. Однак клітини організму втрачають чутливість до нього, і він перестає бути провідником, переносником фактично глюкози. Більш поширений діабет другого типу, зокрема у розвинених країнах. Головною причиною цього захворювання є незбалансоване харчування, малорухливий спосіб життя, ожиріння. Для профілактики діабету необхідно контролювати масу тіла, правильно харчуватися, бути фізично активним, вести здоровий спосіб життя. Це щодо проблеми цукрового діабету. Тобто, що сприяє в першу чергу цукровому діабету? Зверніть увагу, будь ласка. До 20 років він вам менш... він для вас менш небезпечний. Але після 18, після 20 років ви повинні забути, в принципі, про частину таких продуктів. Тобто обмежити їх кількість, які містять велику кількість цукрів. Фактично з цукрів тільки і складається. Це, в першу чергу, цукру, торти, кондитерські вироби, цукерки. Ви маєте обмежити до мінімуму, або хоча б замінити медом чистий цукор. Ви маєте слідкувати за тим, щоб хоча б півгодини, годину на день гуляти на свіжому повітрі. Ви маєте слідкувати за тим, щоб ваша талія не ставала ширшою 80 см. Ось такі речі, в першу чергу. Це щодо цукрового діабету. Що ж, зокрема, про йододефіцит. Тут ми дізнаємося, що йод – це мікроелемент, який необхідно для нормального фізичного і психічного розвитку. У нас фактично під щелепою на поверхні горла, під шкірою, є спеціальна залоза, яка якраз і потребує йоду постійно. Тому дефіцит його призводить до багатьох розладів. Поява зоба, тобто коли захворювання щитовидної залози, призводить до її розростання. Це дуже страшно. Порушення обміну речовин, втрата слуху, затримка фізично-розумового розвитку. У менш важких випадках йододефіцит спричиняє апатію, зниження розумової активності, в пам'яті здатності до концентрації. Тобто фактично це пряма причина до того, що ви погано навчаєтеся. В Україні існує природний дефіцит йоду, тобто більша частина нашої території, вони знаходяться на рівнинах та в горах, де немає доступу до морських продуктів, які якраз йодом і насичені. В першу чергу це водорості, це морські види риб. Тому, щоб запобігти цим проблемам, пов'язаним із цим, необхідно вживати більше морепродуктів. Риби, морської капусти, креветок, мідів, кальмарів – найкращий варіант. Чому найкращий? Тому що найбільш доступний і найбільш простий, найбільш дешевий. Це йодована сіль. При цьому не треба збільшувати кількість солі, яку ти споживаєш. Просто ми заміняємо звичайну сіль йодованою. Необхідно дотримуватися лише кількох простих правил. Йодована сіль має обмежений термін придатності, не більше 6 місяців. Тому купуйте сіль у невеликих упаковках, щоб використати їх
до закінчення цього терміну. Перевірити цілісність, сухість упаковки. І головне, звичайно ж, дату виготовлення. Вона не має бути більшою, ніж півроку. Як зберігати обов'язково щільно закритою в сухому теплому темному місті? Порушення умов призведе до випаровування сполук йоду. Найкращий варіант – це закрита якась металева, краще скляна посудина, закрита в темну шафу. Як споживати? При високих температурах йод швидко вивітрюється, тому додаємо сіль лише в страви перед тим, як подати до столу, тобто безпосередньо перед вживанням. Під час готування йодовану сіль ми нікуди не додаємо. Отже, продукти, що містять йод, ви бачите буквально на нашій сторінці. Це морська риба, морська капуста, креветки, кальмари, мідії і, звичайно ж, йодована сіль. На цьому, в принципі, все. Наша тема вичерпана. Але у нас попереду ще практична робота. Тому налаштовуйтесь на неї.